Якщо любиш, піди. Під офісом президента сотні студентів українських вишів вимагали відставки міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Замість святкових валентинок вони принесли транспаранти та розбиті серця і закликали розірвати стосунки з міністром. Детальніше про акцію протесту у сюжеті Анни Мельниченко. Студентське самоврядування звернулось до парламенту, уряду і президента з вимогою призначити у крісло міністра освіти, науки та інновацій компетентного фахівця. Після того, як Могилянка почала свою першу акцію протесту під Кабінетом міністрів, до нас почали звертатися представники голови студентських парламентів, студентських рад, інших університетів, просили до нас долучитися. Тому, власне, якийсь момент у нас став такий координаційний штаб, і ми тут зібралися. Так, дійсно, нас дуже багато університетів підтримало. Тут є Українська студентська ліга, Українська асоціація студентів, Українська студенти за свободу, дуже багато людей повходило не лише від своїх університетів, так і від інших неурядових громадських організацій. Перший пікет студенти Києво-Могилянської академії влаштували ще на початку лютого, коли Сергій Шкарлет не підписав контракт з новообраним ректором наукма Сергієм Квітом. 27 лютого у пана міністра є час для підписання контракту з Сергієм Квітом. До цього моменту зараз, за їхніми словами, проводиться спецперевірка, і по результатах її ми будемо дивитися, якщо у них є час, місяць був з моменту проведення виборів. Якщо він не буде, власне, виконаний цей термін, то це вже буде вже інше питання, вже вирішення правовому або судовому полі. За словами студентів, втручання міністра освіти у вибори ректора Києво-Могилянської академії не єдина причина страйку. Їм не подобається призначення на посаду ректора Національного авіаційного університету Максима Луцького, який співпрацював з режимом Януковича. В НАУ відраховують студентів. Міністр каже, що університет – автономія. В Могилянці проводять вибори, міністр втручається. Я вважаю, що це лицемірство. Я вважаю, що якщо КПІшники і раніше не стояли осторонь таких проблем, то і зараз вони не повинні стояти осторонь таких проблем. Ми вийшли, щоб підтримати студентів, бо студентство єдине. На думку молоді, Сергій Шкарлет не відповідає займаній посаді через плагіат, який знайшли у його наукових роботах. Якщо згадувати особисті справи Шкарлета, то це, звісно, плагіат, це просто ганьба. Те, що така людина працює в Міністерстві освіти і науки і є прикладом і тою людиною, яка, власне, чинить владу. Акцію протесту оголосили безстроковою. Організатори кажуть, що страйкуватимуть, аж доки не досягнуть своєї мети. Анна Мельниченко, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».